зважаючи на товариський статус, завжди, коли ти граєш на цьому стадіоні, іскри летять. Так, півріччя пройшло без футболу, і всі дуже скучили за футболом, тому дуже хотілося це зіграти на цей момент тайм. Далі будемо дивитися. Ви в першому таймі виграли. Рахунок 1-1, тому я думаю, дуже непоганий спаринг був. Забили першими і, в принципі, виконували те, що від нас хотів тренер. В другому таймі вийшла молодь. Ну, теж дуже гарно грали, були моменти, пенальти могли забити. Ну, 1-1. Враження самі кращі. Дуже гарна гра з обох сторін вийшла, гарна динаміка гри була. Так склалась сьогодні гра, могли трішки, можливо, і краще вижити результат. Але, в принципі, як для першої гри товариської нашої команди, то дуже непогано зіграли. Ну, у нас непоганий склад, всі грали в прем'єр-лізі, тому досвідчена команда у нас, тому не бачу в цьому проблеми ніякої. Трошки час, аби зігратись, так? Так, звичайно. Ну, є ще місяць, тому я думаю, ми ще прибавимо.